Коли є небезпека втратити цілу Україну, а це небезпека є, то можна б спробувати розіграти шантажово, якщо ви не припините тиск на московський патріархат, на російську церкву, то ми вам заберемо звідти кавалок, кусок, ми щось там заберемо. Російська церква зараз апологет того, що там, де є росіянин, там має бути російська церква. Будь-де, в В'єтнамі, в Китаї, в Кореї, ми мусимо казати на чорне-чорне, на біле-біле, і це єдиний вихід в цій ситуації – називати речі своїми іменами. Путін – страшна людина, яка напала на незалежну Україну. Кирил зараз робить страшні речі, він патріарх чи не патріарх, чи хто би він не був, я не чіпаю його патріаршество, але то, що робить патріарх Кирил, російська церква – це злочин перед православ'ям і злочин перед українцями. Росія – це якийсь страшний злодій, це якийсь неприкрите, обманливе зло, яке всюди проходить і все руйнує, і все викривлює, і все якось, вибачте за це слово, паскудить, все робить таке, що просто потім не знає, що з цим робити. Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь «Духовну абетку», я Марія Вавренюк. Сьогодні говоримо про те, як Росія намагається зберегти свій вплив в Україні і при цьому використовує інші помісні церкви, зокрема і румунську. На відеозв'язку зі мною ієромонах Дмитро Франків. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу вам і всім телеглядачам! Отже, Дмитрий, якраз хочу обговорити з вами ось такі крайні заяви від УПЦМП і від Румунської церкви, що нібито є тиск на парафії УПЦМП в Україні, і вони готові перейти до Румунської церкви, наприклад, аби уникнути цього тиску. Власне, що ви скажете про такі заяви, що вони от несуть? Ну, це треба ділити все на дві площини. Це перша канонічна площина і реальна площина. З точки зору канонічного права, то це там, ну, якщо ми можемо сьогодні за це проговорити, то там ціла історія, якось я можу постаратись в простих словах. Це проблема Вселенського православ'я і є дві візії. Візія російської церкви, або так сказати, візія такої конфедерації православних церков. І зараз це дуже тисне і пропагує російська церква. Вона локомотив цього. І є візія Вселенського патріархату, і вона передбачає як цілісну церкву. І от з точки зору канонічного права, то це одна справа. Але щодо України і ситуації в українському православ'ї, канонічним правом фактично просто прикриваються. Це все прикриття для того, що робить не московський патріархат. Московський патріархат ніколи не був самостійний в рішеннях. Це є спогади, це і за часів митрополита Володимира Сабодана, покійного його помічників, будь-які мінімальні, максимально часи, коли митрополит Володимир був якийсь там, давали йому там автономічні якісь речі, що він міг щось приймати рішення, будь-які речі, які виходили, тобто найкращі часи для московського патріархату, все одно це була частина РПЦ, і все це гасилося, все це зупинялося, все це вводилося в звиклі межі. Тобто російська, оця друга площина, російська церква є частина проекту російської держави. І ми це завжди забуваємо, і науковці про це переважно забувають. От є зараз дуже дискусія між німецьким науковцем Бремером, і, наприклад, українським науковцем, це Кирилом Говоруном,
і там багато там білоруси задіяні, ну різні такі в богословських колах, про те, що руський мір це єресь чи це не єресь. І ось такі класичні науковці кажуть, що воно не підпадає під оцінку єресі, того, що нема системного цілісного світогляду, там набору ідеологем. Але така природа зараз з цього світу постмодерного, чи як то зараз кажуть, постмодерного, в тому, що якраз ідеологія російського міра – це ідеологія безсистемна. Це постмодерний світ передбачає, що всередині може бути будь-яка гниль або будь-що, але вона може приймати форми будь-чого. Хочеш бути ліберальним, ти ліберальний, для прикладу, тобто, наприклад, в Росії комуністична партія, вона зараз православна. Як поєднати Леніна, Сталіна і зробити Сталіна святим, і при цьому бути комуністом православним, це ну нонсенс. Але такі природа російського міра і природа цього періоду, і постмодерного, і природа російського імперіалізму, коли, за наприклад, ще з часів там імперії і радянського часу російська імперія, вона була, якщо треба було комуністичною бути, вона була комуністичною, треба було шовіністичною, була шовіністичною, але вона була імперія. І вона завжди працювала як імперія. І тому зараз те, що робить російська церква, її ну, не можна сприймати суто як якась богословська площина богослів'я. Це робота війни, гібридної війни, в якій російська церква займає дуже, дуже велике місце. Це, як ми це все і говорили з вами, і говорили, і науковці про це пишуть, і дослідники, і аналітичні центри. Російська церква вже давно перестала бути лише церквою. Це провідник руських ідей, оце недавно Тихон Шевкунов, один з очільників таких, як в нього є прізвисько, духівник Путіна, він робив на РІА новості, то ну, мусимо за цим слідкувати, як там, що вони кажуть їхні, хоча це дуже неприємно і бридко, але ти мусиш за це десь все одно слідкувати. І там іде ідеологія інкорпорування етнічних, шовіністичних, переможних, священна війна далі. І це все переплетено з православ'ям, старцями, з духовниками. Це російська церква зараз, вона не можна сказати, що вона не церква, але й не можна сказати, що вона лише церква. Вона зараз максимально в класично в сталінських часів, в часів синоду Російської імперії, вона інкорпорована в машину, механізм впливу російської гібридної війни. Ця гібридна війна передбачає і прямі бойові дії, і політичне розгойдування ситуації, ну і використання будь-якої партії, церков, структур, культур, книг, музики, все, що лише можна використати так, щоб розвалити щось таке, що є ворогом для російської держави. Ну і російська церква – це ну просто, що ви собі могли уявити. Це наскільки, от є, наприклад, культурні в Європі або по світі, є культурні якісь центри, культурні, де там якась, є читальні центри. Ну, вони не зрівняються всі разом взяті, є там спортивні центри. Ну, вони не зрівняються по кількості, по якості, по структурності, по мережовості з російською церквою. Ну, і коли ти контролюєш або ти інкорпорований в Москві, в Кремль, і очільник патріарх Кирил, це частинка цієї всієї машини, і ти маєш виходи під прикриттям духовності, а насправді ти частинка цієї махіни, при цьому, що ти, вони це самі вірять, що вони носії духовності. Це ніхто від такого просто не буде відмовлятися і будуть використовувати, як вони це і використовують. Тобто ми зараз живемо в оці площини канонічного права, вони йдуть на другий план, і треба бачити сенси
І ці санкції показують, що російська церква використовує будь-що, будь-які приводи, і не московський патріархат, а російська церква, так, щоб розладнати своїх ворогів. А для них зараз найбільший ворог в цілому світі – це Україна. Не Америка, не це все, як то, ілюзорні вороги, це ті, які вони собі гадають, що вони... З ними можна завжди домовитись, а воюють, і смертельна рана для них – це Україна. І втрата України – це смертельна рана для такого звіра. Тому оце, що ви питаєте за румунські парафії, це треба знову ж таки цілісно брати. Я би хотів ще поговорити за канонічне вимір, бо це так само цікаво, бо ми живемо в момент... Коли це як два світогляди зараз прямо на наших очах, вони стикнулися, і Росія не відступає, але й слава Богу, і Вселенський патріархат не відступає. І Україна зараз так само поле битви, і поле битви, яке може щось вибрати і стати на шальки Терезів, і ці шальки Терезів кудись збільшуються або зменшуються. Але оце конкретно по цих парафіях, що ви спитала, румунська, ці розігрують всі карти, які можливо. Це десь не так давно була розмова, що в американському конгресі відбувається так само в ООН. Це дуже зараз, ми так якось дивимося, дуже м'яко, що там в ООН щось збираються щодо захоплення парафії московського патріархату в Україні, що вони вирішать, що вони там змінять, ці зустрічі беззубі ООН. Але це все по крапельках використовується російською церквою. Я не хочу свідомо казати московським патріархатом, російською церквою, а говоримо російська церква, підрозуміваємо російську державу, як протидія гібридна у війні. Коли очевидне зло нападу на незалежну країну вишуковується, а там корупція, а там таке, а там з церквою, а там занадто якісь неприпустимі в мирний час дії. І це все заходить в Конгрес, і це використовують недруги України, які починають отримувати допомогу. Тобто все це з точки зору цілісної гібридної війни використовується максимально. І тут діло, ну це вже моє, це я вам кажу огляд, але моє, це вже суб'єктивна моя оцінка якась, що ну, не можна оцінювати під час війни. Ми не можемо як держава, як церква, як люди діяти під час війни, як в мирний час. І коли російська церква в Україні мімікрує, обманює, хитрить, вишуковує якісь, провокує, вигадує різні юридичні штуки, щоб уникнути якоїсь справедливої відплати, справедливого переходу, відірвання від російської церкви. Все це зараз повністю використовується. Це такий апогей боротьби української держави за українську незалежність і в церковному сегменті. І ось те, що зараз румунська карта розігрується, це штучна карта, але вона дуже цілком реально може розігратися. Того, що коли є небезпека втратити цілу Україну, а це небезпека є, то можна спробувати розіграти шантажово, якщо ви не припините тиск на московський патріархат, на російську церкву, то ми вам заберемо звідти кавалок, кусок, ми щось там заберемо. І це такі шантажові речі, які можуть навіть зіграти і бути втілені в життя. Хоча, знаючи і розуміючи, і бачачи таку роботу сучасного російської держави, де вони будуть боротися навіть за клаптики, дуже мало, тобто і патріарх Кирил, і Путін, вони
бачачи, як це все загалом, таке можна також висновок зробити, що вони навіть заради того, щоб якось розіграти таку карту сепаратизму в межах України, але для цього треба віддати від них якийсь парафій, декілька хоча б, вони не підуть на це. Але якщо буде критична для них ситуація, а вона йде до цього все одно, то вони навіть і це зіграють, і з Буковини переведуть під румунську церкву, так, щоб показати, що, що такий тиск якийсь, або зроблять якийсь знов юридичний заковику, що тимчасово передається під румунську церкву, з тим, щоб потім повернути назад в московський патріархат. Тобто це підсумок цієї розмови моєї. Це не можна сприймати ні суто наукове і канонічне право, і не суто відірмано сегмент церковний. Це все сприймається в, і мусить сприйматися в контексті гібридної війни. А вона шалена, вона зараз апогейна. Це велика, велика страшна війна для України, чергова за свою незалежність. І церковний сегмент, ну, дуже недооцінений нашою, ну, суспільством, а він дуже великий. Отче Дмитре, от власне з'явилися такі заяви на різних російських сайтах, що Румунія починає м'яко окуповувати частину території України. От нібито є 121 парафія, яка служить румунською мовою, і виходить, що це російську церкву ніяк не хвилює, тільки якщо українською мовою служать їхні парафії, тоді є проблема. От, власне, на ваш погляд, чи вплинуло ці заяви вже якось на українців, на ситуацію на Буковині, власне? Ну, на Буковині, як вам сказати, таких конфліктів, Буковина – це маленька Україна, вона має свої вади, свої переваги. Вади – це максимальна неконфліктність, максимальна, як скажемо навіть слово, така схильність до байдужості, що нема великої різниці, що там будуть змінюватися, собі люди живуть, люди собі ходять туди, куди вони звикли ходити, і щоб щось змінити, це, ну, Буковину, щоб розтрусити, як це сказати, привести до якоїсь активних дій, це дуже-дуже важко. Тобто таких конфліктів насправді на Буковині ні етнічних, ні не було, і не, ну, не було ні раніше, ні зараз не передбачаються. Тобто таких погромів, якихось бунту руского, безсмисленого і безпощадного, на Буковині невластиво, і це неприродно для буковинців. Але отакі штучні речі, вони підігруються, вони підкручуються, і це все, знову ж таки, за цим, як зазвичай, криється рука Москви, рука, яка, якщо це не наше, то нехай воно не достанеться нікому. І те, що ви зробили за увагу, за те, що українська мова бентежить, а румунська не бентежить, ну, це очевидні речі. Це завжди так було для думаючих людей, для священників, для інтелігенції, для просто сільських жителів. Це було у нас колись в Жидичині таке, для прикладу вам скажу, в Жидичині священник, який був настоятелем церкви, яка зараз перейшла до монастиря. То були роки, коли вже війна почалась, і там якась спільна молитва була. І якраз в момент вийшов розпорядження ще тоді митрополита Ніфонта на те, щоб переходити на українську мову можна. І тоді це була така якась спільна молитва, і цей священник каже: ось ми вже говоримо українською мовою, що це ми стали українцями. І ми, монахи Жидичинського монастиря, тоді стояли, слухали, дивувалися. Ми знали, яка була і в Почаєві, і на Волині, які там були утиски, які були як гріх, що люди мусили сповідатись в тому, що на сповідях сповідатись в тому, що вони моляться українською мовою. І так один раз чик, розчик пера, і ти вже українською мовою говориш, і ти вже цим кичишся. Ну, то ти, а чого ти не вибачишся, чого ти не скажеш, що я все життя вас, всі ті роки я вас обманював, я говорив якісь такі речі на українську мову, а це нічого страшного, от я сьогодні молюся.
Тобто все це мова, все це якісь обрядовість, все це такі російські якісь наративи, все це штучне, все це використовується, коли треба російській церкві, воно використовується, а коли російській церкві не треба, воно забувається і нема ніяких проблем. От таке саме з румунською мовою і з українською. Українська мова, ну це очевидно, що якщо є румунська церква, то має право бути українська церква. І румунська собі румунська, грузинська, російська, українська, не в гібридному колаборації з Росією, а незалежна автокефальна самостійна церква. Але все робиться так, щоб Україну втримати в орбіті російського міра і в Російської імперії. І використовується все. Оте, що я почав. В цьому постмодерному світі мова на Сході, кажуть, що українська погана. Це от я знову ж таки так сталося, що й був на Сході. Українська мова погана, що треба російською, слов'янської триєдінства, вони використовуються. На Заході треба казати, що ми молимося українською мовою, але в єдності з, або зараз вони навіть не кажуть в єдності з патріархом Кирилом, а кажуть, це ситуація складна. Ну та яка складна ситуація? Та скажи, чий Крим? Скажи, хто такий Кирил? Від'єднайся повністю, вийде з підпорядкування будь-якого московських єпископів та й російської церкви. Та й піди, якщо ти не хочеш в ПЦУ, то йди до Вселенського. Ну але виходь, обрізай все, що тут складного? Це, але там ти такий, там інакший, там ситуація складна. Нема нічого складного, це політика, це гібридність, це завжди російська церква була така. Ну і наївні українці, ми ведемось на це, або там дуже мудрі українці, теж ми, які починають розбиратися в цьому всьому нагромадженні брехні і маніпуляції неправди. І самі собі чухаємо потилицю, як завжди, і розводимо руками, а що ж робити, як на це реагувати. А росіяни вкидають таку єрунду, другу єрунду, третю, та й граються з нами, українцями, в свої ігри, розділюючи і вкидаючи якісь сумніви. То за румунську церкву, румунську парафію, це є, знову ж таки, коли була би не військовий стан, не війна, а все йшло до того, що вже і Синод Православної Церкви України, зважаючи на таку болючу, взагалі це один з найперших прикладів такого, як церква автокефальна пішла на такий компроміс щодо етнічних парафій. І цей компроміс вперше, наскільки мені відомо, я можу тут помилятися, але так на такому рівні це ПЦУ це запровадила, бо коли ПЦУ було дано Томос і автокефалію, то тоді ПЦУ стало перед факт того, що деякі церкви зразу визнали нас за автокефальну церкву окремо, а деякі поставили умови. І румунська церква – це одна з тих, яка поставила умови, що все складно, все треба подивитися, ми маємо умови до вас, українці, щоб ви виконали ці умови, і тоді ми можемо вас визнати. І Україна виконала ці умови. Ці умови – це надання вікаріатства етнічного і надання права етнічним парафіям в межах, в структурі ПЦУ відправляти богослужіння румунською мовою, відправляти богослужіння там з традиції якісь румунської церкви. Але це все в структурі Православної Церкви України. І тут я все-таки дозволю уточнити і сказати оці візії, дві візії російської церкви і Вселенського патріархату. Російська церква передбачає, що кожна етнічна церква або державна церква або церква якоїсь адміністративної території, наприклад, російська церква, для прикладу візьмемо, якщо росіянин знаходиться в Європі, в Румунії, наприклад, чи в Польщі, чи в Америці, чи в Англії, чи в Франції, чи в Німеччині, він має право і він може претендувати на тому, щоб була російська церква представлена в Австрії, в Угорщині, в Сербії,
В різних країнах. Ну, якщо, тобто російська церква, там, де є росіянин в інших країнах, російська церква може його опікувати як російська церква. Якщо дружня церква, то росіяни можуть домовитись. Вони там, ти ходи до сербів, але ми будемо якось там разом, є місіонерство, місії відкриваються. Тобто, якщо ти не ворог їм, то росіяни як з білорусами. Поки ти в орбіті Росії, то все нормально. Ну, коли ти не в орбіті, вони оцю річ розіграють, що в різних ракурсах. Але суть така. Російська церква зараз апологет того, що там, де є росіянин, там має бути російська церква. Будь-де, в В'єтнамі, в Китаї, в Кореї. До речі, як би це смішно не звучало, в Південній Кореї десь була якась конференція, конференція, по-моєму, це в Греції була, але митрополит Південної Кореї розказував, зробив доповідь про те, що він потерпає, митрополит, який частинка Вселенського патріархату, і вони працюють так, щоб корейці якось дозріли до якоїсь церковної структури. Він каже, в Південній Кореї вони потерпають від неканонічних дій Московського патріархату, РПЦ. Тобто всюди, де є росіянин і є інтереси Росії, там є російська церква, російські православ'я, і це одна ножка, яка все одно проходить в двері, а там, де росіянин, там має бути російська культура, російська церква і російське амбасадорство, і російські наративи. Тобто, як патріарх Кирил казав, «Русський мір – це нігде, а что». І це жахливість. От, тобто ось ці наративи зараз Росія пропагує. Наративи Вселенського патріархату інші. Ідея Вселенського патріархату такі. Є Вселенське православ'я, цілісне православ'я. Воно керується собором, синодами. І коли дозріває якась адміністративна структура, дозріває до автокефалії, для прикладу Україна, то тоді дається повністю автокефалія. І тоді чи грек, чи росіянин, чи румун, чи болгарин в Україні, він має мати не румунську православну церкву в Україні, не болгарську, не російську, а Православну церкву України, яка зберігає якісь етнічні особливості. Але адміністративно воно належить автокефальній церкві. Наприклад, українець в Греції, він не мав би шукати, я хочу ПЦУ, я хочу, щоб там само там було і в Греції, і в Болгарії, і в Франції ПЦУ. Я українець. І якщо є автокефальна церква грецька, то я належу адміністративно в цей період, скільки я в Греції, до Греції, до грецької церкви. А якщо це якась територія, яка не належить якоїсь автокефальній церкві, то наразі воно належить адміністративно-вселенському патріархату, який дозволяє етнічні вікаріатства, деканатства, десь якісь етнічні особливості. І коли адміністративно у Франції, наприклад, дозріється православна церква до автокефалії, то тоді Вселенський патріархат надає томос теоретично французькій церкві, і у нас утворюється нова сестра церква французька. Так відбулось з Україною. Тобто оці дві логіки, дві візії. Російська, де росіянин, там має право російська церква. І візія Вселенського патріархату, що є цілісна церква, і є адміністративні межі автокефальної церкви, і інші церкви, в ці межі не входять, вони не мають претендувати. І тоді в Україні румуни етнічні, чи росіяни етнічні, чи білоруси, чи будь-хто, вони адміністративно мають належати Православній Церкві України, але Православна Церква України дає їм можливість етнічно зберігати свою ідентичність. Ну, адміністративно вона не має належати ні російській церкві, ні румунській, ні болгарській, ні іншій. Так само в Болгарії і в Румунії.
Українець в Румунії, він ходить в румунську церкву, і він теоретично, знову ж таки, не має казати, от давайте нам православну церкву України в Румунії. Ну це нонсенс. Отже, Дмитре, от дивіться, да. Румунська церква офіційно не визнала ПЦУ, хоча я знаю, що було співслужіння єрархів з тернопільським нашим єрархом, от, можливо, це крок на зустріч, але чи питання в тому, чи зацікавлена Румунія от в такому російському впливі, як вона взагалі дивиться ось на те, що російська церква, російська держава використовує їх таким чином в своїх ось цілях? Перше за спільне богослужіння. Перше богослужіння спільне, до речі, між українськими ієрархами, єпископом і румунським, але богослужіння не просто молитва за богослужінням, а причастя з одної чаші, євхаристійне співпричастя. Це якраз відбулося вперше між нашим митрополитом Михаїлом. Волинський митрополит Михаїл вперше причастився з єпископом румунської церкви. Це було його відрядження було в Угорщину. Це в Угорщині відбулось вперше. А молилися багато, і тернопільський молився раніше, і вони відбувалися такі спілкування. А вперше таке причастя, то це якраз Волинський митрополит це зробив. То румунська церква, як вам сказати, в кожного з нас, кожної держави є свої мудреці в лапках. І кожен з нас хоче використати і гадає, що він обманить інших. Що росіяни гадають, що вони обмануть українців і румун, українці гадають, що вони обмануть росіян і румун. І румуни, очевидно, так само гадають, що деяка частина, що вони обмануть і використають цю ситуацію на користь свою. І те, що знову ж таки, я оце почав говорити, ця річ небезпечна з усіх сторін, оце візія російської церкви. Російська церква пропагує от таку, що можна зберігати свою РПЦ вплив в інших країнах, і вона це зараз розіграє в Україні. Що румунська церква має право мати свої парафії в Україні, а тоді польська свої, а тоді грузинська свої, а тоді ще якась своя. І це все розвалює не просто українську церкву, а розвалює цілий світогляд православ'я. Але тоді вони так само мають небезпеку того, що українці мають право тоді казати, а давайте нам українську церкву в Росії, а давайте українську церкву в Румунії, а давайте українську церкву в Польщі, а давайте в Європі. І це річ, яка роздере тіло Христове, православну церкву, це змінює самі правила гри. Тобто діло не тільки за Буковину, і це розуміють ієрархи, це розуміють державники, це розуміють Вселенський патріархат, це розуміє митрополит Епіфаній, тим більше це розуміють патріарх Кирил. Іде мова не про Буковину, іде мова про це така, як то сказати вам, проба пера тим, що тобі погрожують ядерним взривом, маленьким, тактичним, але це ядерний взрив. І вони, росіяни, потрохи це все роблять, вони пробують там, оце в Литві, в Латвії, оце Україна була так само, така розмінна монета. І тепер Україна стала великою, але вона великою все-таки церквою, і вона розігрується, ця гра про те, щоб Україну впустити румунську церкву, яка буде мати на території румунської української церкви румунські парафії. Це має зараз Росія. Московський патріархат – це російська православна церква. Це так просто. Російська православна церква в Україні, яка мімікрує і вона притворяється українською церквою.
Вона називається Українська Православна Церква, але вона не українська. Питання, чи вона настільки православна, і вже питання, чи вона церква навіть. Тобто, ти, що ти назвався Українська Православна Церква, ну в тебе центр в Москві, в тебе вплив в Москві, в тебе юридично все це зав'язано на Москву, ти ідеологічно на Москві, це російська церква в Україні. І вони кажуть так само, як це казало ще перед війною, румуни, ходіть і ви так. Назвіться це Бесарабська церква, або там ще якась церква, або Українська Румунська церква, або Українська церква миру з Румунією. Юридично зареєструйтесь, але ми всі будемо розуміти один одного, що це Румунська церква, яка війшла в Україну. Таке саме всім церквам це пропонується. І слава Богу, Румунська церква на це не йде. Вона йде в руслі, вона вичікує. Не можна сказати, що румунська церква така дуже, як то наш великий друг, яка йде на всупереч всьому, вона бореться за Україну, але вона і не робить нічого поганого. Зараз українці все свідомо, а цих нагод було дуже багато. І оце, що зараз митрополит Лонгін це все каже, озвучується, це вони провокують румун на дії, які потягнуть катастрофічні речі для цілого православ'я. І це, і слава Богу, теж Вселенський патріархат це розуміє, і це так просто не робиться. Але Росія провокує, вони кидають крючки, вони хочуть, щоб Румунія увійшла в цей розмін. Ну, ще раз це скажу. Слава Богу, поки що румунська церква абсолютно не дозволяє собі якісь такі речі. В них зараз інша справа – це молдовська церква. Це набагато більш така болючіша для них тема, і там більш увага на це. Але з точки зору, і тут закінчу цей уривок розмови, з точки зору російської церкви в Україні, вони готові так спровокувати і віддати якісь парафії на Буковині, щоб розірвати нормальне життя Православної церкви України, вдарити під ребро Вселенського патріархата і зруйнувати якусь таку систему хитку, але все-таки світогляду Вселенського патріархату про адміністративність церков. І ось оце, що Православна церква України надала можливість офіційно, юридично етнічного вікаріатства в межах Православної церкви України – це вихід. Це вихід, який зараз ухил в Америці для українських православних. Вселенський патріархат шукає отакі форми етнічного самоідентифікації в межах правильного адміністративного впорядкування. І Україна перша, наскільки мені відомо, на такому рівні дозволила румунським парафіям мати своє етнічне вікаріатство, етнічне якесь самовправління. Знову ж таки, це такий приклад, як, наприклад, на Волині парафії, які переходять з Московського патріархату, їм дає право владика Михаїл робити такий свій не географічний деканат, а якось ті всі парафії, які перейшли, хочете бути разом з різних районів, будьте разом. Тобто українська церква максимально ліберальна. Але Росія не дозволяє румунським парафіям перейти в ПЦУ. Та, Боже мій, та перейдіть в ПЦУ, у вас є свій вікаріатство, у вас є можливість того-того. Але все це штучно кажеться, що ПЦУ погана, митрополит Епіфаній поганий, всі ці націоналісти ПЦУ, це все старці так казали, це не можна. І оце все, тобто все це ми починали і це говоримо. Росія – це якийсь страшний злодій, це якийсь неприкрите, обманливе зло, яке всюди проходить і все руйнує, і все викривлює, і все якось, вибачте за це слово, паскудить, все робить таке, що просто потім не знає, що з цим робити. Ну, але така імперія, отака, так Росія робить, і в неї зараз війна, і вона не брезгує, вона не має проти використати будь-які речі, і вона використовується.
Отже, Дмитре, от питання в тому, як українцям зараз реагувати на всі ці вкиди і всі ці провокації, тому що зараз наше суспільство дуже вразливе до різних таких ситуацій, і таким чином ворог, як би це не звучало, але успішно ділить наше суспільство і робить ворогами українців з українцями. Як правильно реагувати на, от, наприклад, цю ситуацію з румунською церквою? І взагалі ось такі вкиди російської церкви саме? Ну, це є такий заповідь ще, яка дана була Адаму в раю, перша заповідь, коли до Адама ще в раю привів Господь Бог тварин, всіх створений світ, і сказав, що називай, давай назву по їхньому роду. Тобто, як вони, що ти бачиш, називай їх по тим, чим вони є. Тобто, це зараз найкраща робота. Це заповідь, яка зараз нам всім дуже, дуже потрібна. От ми мали таку якусь недавно дискусію, таку дискусію, як це сказати, таке якесь смішне, дотичне якесь спілкування з російським священником з московського патріархату, який ніби рахується дуже ліберальним, і він каже, що парафіянам, скажіть отче парафіянам, щоб вони не казали поганих слів на нас, на московського патріархату, щоб вони не були такі різкі, щоб вони були там толерантніші, щоб так і так було, бо як мені сказав цей священник з московського патріархату, ми ж знаємо, що думка священника може змінювати думки парафіян. Я сказав це, ну, те, що я вірю, те, що зі мною так працювали, те, що я спробую так працювати, мої друзі, священники і монахи так пробують працювати. Українська церква не працює з тим, щоб люди були зомбовані і були бездумно слухали священника чи єпископа. Українська церква працює, щоб люди розуміли сенси і суті, і могли самі робити висновки. Тобто наше завдання, щоб люди не заплутались в своїх мудруваннях, але не були якісь, як то сказати, зазомбовані і фанатично віддані якоїсь думці. Оце різниця між російським солдатом і офіцером і натівським солдатом і офіцером, так, європейська традиція. І український священник в чому? В тому, що завдання офіцера і солдата – виховати так солдата, щоб він приймав рішення сам, адекватно оцінюючи ситуацію на полі бою, на передовій, на всьому. А різниця між пострадянським підготовкою таких офіцерів і солдатів в тому, що ти маєш просто виконувати накази. То українська церква, вона формує так, щоб люди думали і приймали адекватні оцінки. Вони могли це все оцінювати. І наше завдання з вами, панове журналісти і церковники, не додавати до цього якісь додаткові емоційні стани, емоційності. Але й не починати штучно це все заспокоювати, це так неприпустимо, а це ви не робіть, а це ж ай-яй-яй. Ми мусимо казати на чорне-чорне, на біле-біле, і це єдиний вихід в цій ситуації – називати речі своїми іменами. Путін – страшна людина, яка напала на незалежну Україну. Кирил зараз робить страшні речі. Він патріарх чи не патріарх, чи хто би він не був, я не чіпаю його патріаршество. Але то, що робить патріарх Кирил, російська церква – це злочин перед православ'ям і злочин перед українцями. І це треба також називати своїми речами. Кожна держава має право мати свою незалежну власну автокефальну церкву. Тобто, коли ми будемо озвучувати самі собі і нашим парафіянам, нашим вірянам, нашим, знову ж таки, журналісти, тим, хто вас слухає, якщо ми будемо озвучувати, самі розбиратись в сенсах і озвучувати ці сенси, не дивлячись на шантажі, на те, що от румуни можуть забрати, можуть так я зробити, оце я зараз роблю, а мені на це буде така реакція від фанару чи ще щось. Ми мусимо вміти називати і бачити сенси і бачити правду. І єдиний вихід в цьому зараз світі, якомусь якийсь шалено щось твориться з цим світом,
Це не просто кращу неправду придумати, або бути більш вправнішими в маніпуляціях, а навпаки бути всупереч всьому правдивими і всупереч всьому якимось шукати сенси того, що відбувається. І от те, що я знов таки червоною ниткою це от проходить, оце канонічне право, яке зараз воно просто кидається під ноги, ця річ, яка дозволяє нам православним, а навіть сказати більше цілому людству, втримати логіку адекватності. І оця візія Вселенського патріархату, патріарха Варфоломія, з якої ми отримали автокефалію, це, на мій погляд, єдиний зараз можливий в церкві навести лад, а так само і оцінка патріархом Варфоломієм, зокрема, і навіть патріархом Філаретом і митрополитом Епіфанієм, тим більше, однозначна оцінка Кирила, російської церкви, Путіна і все інше. Тобто православна церква кожної держави, кожного адміністративного утворення має право бути автокефальна, якщо достатня по кількості віруючих, по кількості монастирів, парафій, єпископів. І ми, і не наше діло входити в інші держави і казати, там має бути румунська, чи там має бути російська церква, чи там має бути українська церква, не в Україні. Тобто ми не маємо хитрити, ми не маємо крутити якісь, називати себе українська православна церква в суті своїй, залишаючись російською церквою. Ми мусимо обрізувати і правдиво це все казати. Оце єдиний шлях зберігати, як військові жартують, має голову холодну і чисть автомата. То так само для православних, для журналістів, для церковників, для всіх мусимо зловити сенси, зловити цілісну картину, розуміти, що Росія робить, називати речі своїми іменами і робити свою роботу. І тоді Господь Бог в кінці кінців, бо ще такого ніколи не було в цьому світі, що правда була попрана. Правда зазнає ударів, зазнає якоїсь прикрості, але імперії, які протягом цілої історії були такі вже великі, такі вже неймовірно незиблемі, вони падають, вони руйнуються, а залишається правда. І ці країни, ці нації, ці етноси, які вправді живуть, вони залишаються і вони мають свої і адміністративні утворення. І знов таки православна церква як ознака того, що етнічні утворення, етноси, нації, вони шукають Господа Бога. Тобто нема іншого ліків, крім зберігати тверезу голову, тверезе мислення і робити свою роботу, навіть якщо це нам, українцям, може так само не подобатися. ПЦУ пішло на великий, жертовність тим, що дозволили оці вікаріатства етнічні для румун. І ПЦУ багато що йде на великі жертви, великі якісь компроміси. Не всьому, багато в чому можна було би ще піти, але це колись іншим разом розмова, і яка би дозволила ПЦУ стати такою еталонною церквою навіть. Ну, але в цьому питання етнічних меншин ПЦУ робить величезні кроки, які інші церкви навіть близько не підходять до цього. Так що говорити правду, бачити цілісну картину і розуміти, що зараз війна і російська церква – це гібридний інструмент, гібридна зброя, це якийсь сонцепьок, це якийсь православнопьок, який щось придумується, щоб знищувати максимально більше людей зсередини і робити в цій радіоелектронну боротьбу, гасити будь-який здоровий глузд штучно, так, щоб він не думав. Оце робить Росія на полі бою, і це робить Росія в наших серцях і в наших розумах. То маємо тверезий розум, будьмо людськими, та й називаємо речі своїми іменами і не йдімо в ці всі маніпуляції. Чудова інструкція. Отче Дмитре, я дякую вам, що долучилися до нашої програми. Дякую вам за розмову. Навзаєм. Дякую всім вам.
Гостем нашої програми сьогодні був ієромонах Дмитро Франків. Дякую вам, глядачам, що були з нами. Бережіть себе, вмикайте критичне мислення і не ведіться на провокації. На все добре. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».